Все это временно. И наша страна опять будет большой и сильной. И опять будет Советский Союз. И никто никуда не уйдет. И все будут жить в мире и согласии. Для досягнення агресивних цілей Кремля міністр оборони Шойгу нещодавно наказав своїм військам посилити наступ на усіх можливих напрямках в Україні. Та, схоже, не всі окупанти в захваті від такої ідеї. Через великі втрати все більше російських військовослужбовців відмовляються вмирати за Путіна. Дружина одного з вояк скаржиться, що її чоловіка ув'язнили через відмову воювати. Сообщаю вам о том, что мой муж на данный момент находится на Украине. 14 июля 2022 года мой муж позвонил мне и сообщил очень неприятные новости. Он сказал то, что за рапорт о досрочном увольнении с военной службы их определяют в СИЗО номер 1 под Луганском. Также прошу отметить, что мой муж неоднократно писал рапорт на отпуск по рождению ребенка, но этот рапорт так и не был никем подписан. Пожалуйста, прошу вас, помогите мне вернуть мужа домой. Матір ще одного окупанта розповідає, що російське командування тримає відмовників у підвалі та силою намагається повернути їх на фронт. Я не знаю, где находится мой сын, куда его увезут. Также у них забирают связь, забирают телефоны. Мы не можем общаться и не можем отследить, где он сейчас, что с ним и как он, и что с ним происходит вообще. Еще был момент, чтобы собрать всех отказников и бросить их на передовую. И сейчас идет всяческое склонение к тому, чтобы они отказались от своих рапортов и написали снова согласие на участие в боевых действиях. Щоби збільшити рівень підтримки путінської армії, росіянам показали переваги від загибелі їхніх родичів на війні в Україні. Потерь в вооружених силах Росії нет. В сюжеті на одному з каналів розповідають, що за загиблого сина батьки отримали від держави компенсацію і придбали автомобіль. Тому вмирати за імперські амбіції Путіна нібито доволі вигідно. Так же, как деды и прадеды, он сражался с фашизмом. В память о Сэдди, говорю, купили новенькую машину. Новая «Лада» куплена на то, что в народе называют гробовыми, а официально – единовременным пособием семье погибшего. Отец говорит, что Алексей мечтал именно о белой, о такой. Выезжает в первый раз на кладбище. Мабуть, саме про це і мріяв Алексій. Також в РФ опублікували відео, в якому сім'я вбитого російського солдата жаліється, що не отримала за нього обіцяну грошову компенсацію. А куда они делись, эти деньги? Съели их? Пускай, говорю, сами подавятся этими деньгами. Что, Путин виноват, что ли? Не может быть. А сестра цього вбитого окупанта нібито взагалі не розуміє, за що вбили її брата. Знаете, вот первое, когда только осознание того, что его убили, первые мысли – за что? Почему именно наш мальчик? Безобидный такой, он никого в жизни ни разу не обидел. И почему именно он? Может, это и лучше, что он не видел все эти ужасы войны. Зная его характер мягкий, я просто не представляю, как бы он мог убить человека. Та в кадрі можна побачити холодильник з українською гарантією, який, ймовірно, загарбник встиг намародерити та передати родичам в Іркутськ, що знаходиться аж за 5000 кілометрів від українського кордону. Вочевидь, російська сім'я тому і жаліє, що більше таких подарунків з України не отримає. Черговий жест доброї волі від окупантів. У Ленінградській області самоліквідувався гелікоптер Мі-8 Росгвардії. Причини падіння гвинтокрила невідомі. А на тимчасово окупованій Луганщині російські загарбники збили власний винищувач Су-34. 150 метров от дома упал. Сбили вчера, не упал. Сбили украинский самолет. Видел прям как падал с неба. Я в шоке. Просто с самого неба горящий падал. Я заболел. Оператор на відео каже, що нібито збили український літак. Однак на залишках винищувача видно надпис ВКС Росії. А це відео чергового запуску по Україні російської ракети аналогов «Нет» «Іскандер». Вона впала одразу після пуску. Також в РФ тривають масштабні пожежі.
В Уфі палає будівля арбітражного суду Башкирії. У Курській області спалахнула пожежа після оголошеної бойової операції окупантів на українському кордоні. У соцмережах місцеві мешканці скаржилися на звуки вибухів, а губернатор пояснив це виконанням бойового завдання російськими військами. У підсумку такої операції згоріло одне з місцевих підприємств. Как-то так живем, наверное. Також спалахнула масштабна пожежа на складах в російському місті Анадир, що на крайньому північному сході Росії. В РФ розширюють масштаби воєнної підготовки для дітей. У Білгородській області відкрито близько 1500 класів юноармії. Також там започаткували курси військової підготовки для тих, хто не має відповідного досвіду. Випускників курсів схиляють до підписання контрактів зі Збройними силами РФ. Окрім кадрового голоду, окупанти мають проблеми з матеріально-технічним забезпеченням. В РФ провели опитування, чи готові росіяни фінансово підтримувати російську армію. Из своего семейного бюджета какую-то сумму на покрытие расходов, связанных со специальной военной операцией, вы готовы были бы отдать? А на какие именно? Ну, вот любые расходы, связанные со специальной военной операцией. Наверное, не на вооружение. Я патриот. И, несмотря на то, что пенсионерка, денег нет, но... Вы бы поддержали лично вот из своего семейного бюджета, какую сумму готовы были бы выделить? Ну, какую-то готовы, но небольшую. Небольшую? Да. Ну, скорее всего, нет. А вообще считаете, что население должно оплачивать расходы, связанные? Ну, в данный момент тоже нет. А почему, как вам кажется? И почему лично вы не хотите? Без камер. Ну, если бы я бы, например, пришлось бы так как, 1000 я бы отдала. Единоразово или на регулярной основе? Я думаю, что единоразово. Попри те, що Росія не оголошувала воєнний стан, Путін цього тижня підписав закон, який зобов'язує економіку країни працювати на потреби російської армії. Відтепер працівники військово-промислового комплексу працюватимуть понаднормово та без вихідних. А керівники різних підприємств під час так званих воєнних операцій змушені задовольняти потреби силовиків та спецслужб. Потому. А ось так у Приморському краї арештували чоловіка, який у соціальних мережах бажав смерті російському диктатору Путіну через його політичну діяльність. Заявляю о том, что я, находясь у себя дома по домашнему адресу, вошел в социальную сеть ВКонтакте, где в пабликах размещал комментарии с призывами о насильственной смерти через повешение нашего президента Владимира Владимировича Путина. Крім того, російські окупанти показали відео про те, як вони починали вторгнення в Україну 24 лютого. На кадрах підготовка, висадка та штурм аеродрому в Гостомелі 45-ї гвардійською бригадою ВДВ. Як відомо, ці десантники були повністю розбиті Збройними силами України. І так буде з усіма окупантами, які прийшли на українську землю.